На вулицю Проскурівського обласного центру сьогодні вперше виїхав донор-мобіль. Медики обласної станції переливання пропонують хмельничанам у Всесвітній день донора здати кров. Це у нас перша така акція, я думаю, що вона буде вдалою. Ми зробили об'яву по місту і сподіваємося, що люди до нас прийдуть. Чому ми це зробили? Тому що кров людська не водиться і вона завжди потрібна хворим, дорослим, дітям, роженицям, всім. За словами Евеліни Мартинюк, здавати кров можуть повнолітні, здорові люди, які поснідали зранку і мають добре самопочуття. Вага донора не повинна бути меншою 50 кілограмів. Перед процедурою охочим здати кров пропонують відповісти на запитання анкети. Вичавка. Анатолій Вичавка здає кров більше 3 років, кожні 2 місяці. Те, що стає поштовхом для будь-якої людини, тобто виникла потреба в знайомого, коли родичі попали в лікарню, бо перший раз завжди дуже страшно. І пішов раз, дав, подивився, що то не настільки страшно, як воно, напевно, має бути, зацікавилось, і вже далі почав ходити просто так здавати кров, без там конкретної потреби, а просто з певною регулярністю. Спочатку у людини, яка вирішила стати донором, беруть аналіз на гемоглобін, після цього вона випиває чай з печивом і вже після цього у цієї людини беруть кров з вени. 20-річна Олена Карпова, координаторка соціального проєкту «Здай кров, подаруй краплину надії», здає кров вдев'яте у житті. Я задоволена, весела, радісна, як бачите, не плачу, як деякі роблять. Процедура триває від 5 до 10 хвилин. У тих, хто став донором вперше, забирають 250 мл, у решти – 450. Набирає мішочок крові і він розподіляється вже на лікарні. Де саме більша потреба є крові, туди ми відправляємо її, де запит є на нього. І отак от нам допомагають, дякуємо їм. Акція із забору крові на вулиці Проскурівській сьогодні тривала 5 годин. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.